Доброго ранку, шановні друзі. Ми раді вітати вас на другому дні Харківського безпекового форуму. Дякуємо усім, хто дивився нас учора, і всім, хто сьогодні дивиться нас. Зараз я б хотіла відрекомендувати вам наших друзів, людей з дуже західного регіону. У нас є гості з Рівно, Львову, Івано-Франківська. І всі ці панове – журналісти. І вони будуть говорити з нами про роль журналістів у гібридній війні. Зоя Красовська. Вона дослідниця Львівського форуму з питань безпеки. Вона представляє Львівський форум журналістів. О, у Львові так багато форумів. Що ж, передаю вам слово. Дякую, Наталя. Так, насправді, дуже багато речей учора було обговорено. І я б також була рада проговорити про них сьогодні, оскільки це речі, які хвилюють мене більш за все. Чим я займаюся? Я займаюся спостереженням у рамках своєї організації. Я займаюся спостереженням за новинами. Я переглядаю інформацію каналів з високим рейтингом. І моєю метою є пошук маніпулятивних повідомлень. І я повинна дослідити, як телеканали є інструментом для пропаганди та дезінформації з боку Російської Федерації. Також я займаюся створенням аналізів для Львівського форуму журналістів, і мої проекти в основному полягають у дослідженні токсичного розповсюдження новин у Західному регіоні. Зазвичай ми обговорюємо пропаганду на півдні та на заході України. Проте пропаганда також присутня і у інших регіонах. Що ж, учора вже обговорювали цю токсичну дезінформацію. Якщо ми говоримо про російську пропаганду, то вони часто просувають історію щодо того, що Україна – це територія, яка не має права на самостійність та самоідентифікацію. Про те, що Україна не може вести самостійну зовнішню політику. І те, що я бачила у новинах поза межами нашої країни, я бачила подібні історії. І під час своєї спостережницької діяльності я бачила, що немає досить чіткого твердження того, що Україна не може вести самостійну зовнішню політику. Багато уваги приділяється інформації, яка висвітлюється Міжнародним фондом моніторингу. Вони часто висвітлюють таке питання, як якими зараз є ціни на газ? І яким буде вплив на тарифи? Ми працюємо з цим фондом, і ми приходимо до висновку, що тарифи будуть зростати, і українські громадяни не готові для цього. І я б хотіла підкреслити, що ця інформація не подається прямо, а обхідним шляхом. Але, тим не менше, ці матеріали завжди наявні у повістці дня. Ми чуємо це від журналістів, від експертів, коли вони обговорюють ці болючі теми для кожного з громадян України. Всі оплачують рахунки, тож це розуміє кожен. Основна думка полягає у тому, що Україна просто не може зробити нічого, окрім як підняти ці тарифи. Через це ця тема стає дуже чутливою і на ній дуже грають. І це поступово стає таким меседжем, що від України вимагають встановлювати ці тарифи. Дуже схожа схема стосувалася, наприклад, ринку землі, про те, що зараз всю землю скуплять іноземці, і це поширювалося окремими політиками. А що ще спостерігається в новинах, це такі радянські міфи про те, що зараз іде переписування історії, а насправді нам треба триматися курсу про радянську історію, про Велику Вітчизняну війну і перемогу в цій війні Радянського Союзу. І ключовими акторами в цих наративах є політики опозиційної платформи «За життя». Це досить чітко видно. Крім того, з популярних також наративів те, що Росія не веде війни в Україні. І цей наратив, він, звичайно, не є прямо присутній у новинах,
Але точково він проявляється, наприклад, інколи в меседжах медіа Медведчука, як ми їх називаємо, да, офіційно власником першого незалежного є Нестор Шуфрич, але ми розуміємо, хто насправді стоїть цим каналом. І там періодично, час від часу, з'являються новини, які розказують про те, що треба давати слово ватажкам ЛДНР, що насправді вони є суб'єктами цього процесу, що їх треба долучати до переговорів, що ці особи вимагають, щоб переговорником в цих процесах був Віктор Медведчук, і тільки Віктор Медведчук знає, як правильно виходити на ситуацію з миром в Україні, як домовлятися з Росією, і тільки він має виходи напряму з тими, хто може вирішити це питання. І такі матеріали, вони простежуються дуже рідко, насправді, в телевізійних новинах. Вони частіше з'являються в онлайн-виданнях регіональних, наприклад, там, де дуже активна джинса опозиційної платформи «За життя», в південних, східних регіонах України. І такі меседжі, вони активніше просочуються, ну, на мою думку, в тих регіонах, де немає потужних медіагравців. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, Херсонську область з Харківською, то Харківська менш впливова під пропаганду, тому що тут є медіа, які дають якісну альтернативу, якісну інформацію. В Херсонській області дуже така змішана ситуація, досить слабкі локальні видання, і тому там просочується, як через дірки, які дають можливість пролізти всьому доброму і злому, там просочується набагато більше таких наративів. Також є такі наративи про Майдан, який призвів до війни, про те, що в Україні радикалізується влада, про те, що в Україні насправді відбувся державний переворот, а не війна, це все змішується. І тут я би хотіла згадати про інший аспект. Тобто ми звикли, що людьми чи там особами в Україні, які активніше транслюють такі меседжі, є проросійські політики чи там представники ОПЗЖ, Медведчук чи якісь інші люди. Але інколи і західні медіа стають носіями таких речей. Один з таких прикладів – це, наприклад, стаття в журналі «Тайм» про ультраправих націоналістів з Нацкорпусу. Там з у Білецького ціли дебати були з автором цієї публікації, не буду на цьому зупинятися, але можна буде це детальніше в дискусії проговорити. Але мені здається, що це дуже серйозний виклик, коли ми маємо якісь приклади. Ну, я думаю, що дуже неправильно заперечувати, що якісь окремі прояви такого ультраправого радикалізму в Україні все ж таки є. Інша справа, що вони не є настільки масштабними, що вони не є настільки впливовими на ситуацію, і вони можуть використовуватися суто як такі маленькі точки дестабілізації. Наприклад, дуже цікаво, що в моніторингах я помічаю, що Національний корпус в досить такому позитивному ключі інколи неочікувано з'являється на каналі Фірташа. І в мене є питання, чому саме так виникає. А що стосується ультраправих організацій, то в західних медіа інколи є такий, можливо, не в досить якісних медіа, та, які хочуть зловити якийсь хайп, є запит на те, що розкажіть нам, як в Україні все погано, як в Україні процвітає фашизм. І через те, що є такий запит, і є не дуже порядні журналісти, я зараз не кажу про «Тайм», тут окрема історія, та, але є місцеві якісь фіксери, є люди, які готові працювати на західні гонорари, тому що це набагато вигідніше, ніж писати в українські медіа. І вони якусь дуже маленьку ситуацію роздувають до масштабів слона, і в західних медіа звучить про те, що в Україні процвітає нацизм, фашизм чи ультраправий радикалізм. І ситуація, яка мене турбує найбільше зараз, це те, що є такий меседж, є такий наратив, який стосується неспроможності українських еліт керувати державою. Це досить активно розповідають в російських пропагандистських ток-шоу. Можна подивитися, як говорять про українських президентів, незалежно, чи це Ющенко, Порошенко, чи це Зеленський. Українські президенти завжди погані. І в таких наративах дуже легко загубитися, тому що ми справді маємо ситуацію, коли нашу владу є за що критикувати, і є меседжі, які вписуються в ці наративи, і їх починає транслювати українська опозиція.
Один з останніх прикладів, на мою думку, в цьому – це ситуація з енергетичною кризою, та, коли одні канали починають розказувати, що це погана влада, не спроможна керувати державою, не закупили вугілля. А від президента ми чуємо, що це олігархи не закупили вугілля. І тут журналістам бракує, можливо, бажання чи експертності розібратися в таких складних темах і показати, що, можливо, правда не лежить на чиїсь одній стороні, та, а можливо тут пов'язані якісь інші механізми. Але таке однобоке трансляція однобока таких повідомлень, вона призводить до того, що ці меседжі може використовувати також і пропаганда. А крім енергетичної кризи, це стосується і ситуації зі свободою слова, коли закриття проросійських телеканалів починають трактувати як утиски свободи слова. Канали Медведчука щодня розказували про те, що влада тисне на опозиційні телеканали, але найгірше в тому, що вони можуть залучати до таких матеріалів, до трансляції своєї позиції, до передачі повідомлення про те, що ці меседжі, вони існують в Україні, що справді в Україні нібито є утиски свободи слова. Виступають досить авторитетні, серйозні, хороші інституції. Freedom House також вважає, що в Україні не треба закривати канали Медведчука. І це стає великою проблемою щодо того, як нам комунікувати, як журналістам на це реагувати, і як реагувати медіаспільноті на те, що з цим відбувається. З попередніх днів також перегукувалися ситуації з використанням таких підставних експертів, які можуть розповідати про те, як все погано в Україні, і це теж перегукується з наративами про недодержаву чи про Майдан. Ми це активно бачили, наприклад, в паралелях з білоруською ситуацією, коли до нас почали звертатися журналісти з Білорусі і казати, ось у нас в наших медіа з'являються експерти, які розказують, як в Україні все було погано після Майдану, що Майдан був великою помилкою, і що після цього все рухнула економіка, тому білорусі не треба виходити на протести. Коли почали дивитися, хто ці експерти, наприклад, я назву кілька прізвищ, Юрій Кот, Глеб Ляшенко, Кирил Вишинський, Анатолій Шарій, Олександр Качний, Кирил Молчанов, Андрій Золотарьов, ну і так далі. Тобто цих людей можна впізнати, можна зрозуміти, що вони не є ключовими спікерами в українських медіа, принаймні, та, що їх об'єднує те, що вони часто є такими говорящими головами на медіа Медведчука, наприклад. І так само вони не є виразниками української ситуації, але їх використовують і в Україні, і за кордоном для того, щоб дискредитувати шлях України до європейського розвитку. І коротко ще хотіла сказати про таку штуку, як поширення інших токсичних наративів. Це вже стосується більше дослідження, яке ми робили з Львівським медіафорумом. До літа цього року я вважала, що такі низькопробні матеріали, які поширюються закликами, поширте це негайно, це відео видалять, це треба поширити неодмінно зараз, Ютуб приховує правду, Фейсбук вводить цензуру і так далі, що такі матеріали, вони дуже маргінальні і вони не набувають широкого поширення. Коли ми почали аналізувати, як поширюються наративи про COVID, наприклад, та, як поширюються тези антивакцинаторів, то ми зрозуміли, що саме такі відео швидко стають вірусними, що саме такі крикливі заголовки, вони привертають більше уваги, і це дозволяє деструктивним меседжам швидше поширюватися. І ми досліджували, наприклад, як працювала мережа блогерів, які зараз знаходяться під увагою СБУ, той же Остап Стахів, про нього знають більше, про Сергія Мікітена чомусь говорять менше, але ще кілька інших блогерів об'єднує те, що вони, транслюючи однакові меседжі про те, що вакцинація – це порушення прав людини, що 5G там і так далі, вони починають входити в інші теми, і вони так само, працюючи як мережа, вони приходять, наприклад, спочатку як борці за справедливість, розказують про те, що вирубка лісів – це погано, вони тут борються з корупціонерами, а потім поступово, набираючи таку імідж правдорубів і розказуючи про те, що вони борються за інтереси справжніх громадян, використовуючи оці демократичні, скажімо так, маркери, да,
вони намагаються переконати, що тільки вони знають правду і тільки їх треба слухати, і це дозволяє їм дуже швидко набирати аудиторію, і поступово вони заходять в ті теми, які починають перегукуватися з пропагандивними наративами. Наприклад, так само вони розказували про те, що запровадження ринку землі – це є зовнішнє управління. Ну і ще цікаві такі нюанси, які вимагають детальнішого аналізу, стосувалися того, що меседжі того ж Мікітена ми помічали в таких цікавих групах, як QAnon Росія. Вони співпрацюють з організацією Querdenken в Німеччині. Та? І можна бачити, що спочатку ці люди розказують про порушення прав людей, яких намагаються силою вакцинувати, а потім вони проводять мітинги за те, щоб землю не продавали іноземцям, а потім вони влаштовують умовний, скажімо, протест під Капітолієм, який може призводити до дестабілізації ситуації і до, ну, можливо, навіть жертв. Тому дуже цікаво буде спостерігати за цією ситуацією. І найбільша проблема, на мене, в тому, як на мене, в тому, що класичний журналізм не може давати відповіді, ну, таку пряму відсіч цим матеріалам, оскільки тут є апеляція до емоцій, тут є апеляція до такого низькопробного тут є низькопробний інформаційний фастфуд, яким готують українську аудиторію. І оскільки рівень критичного мислення бажає кращого, оскільки матеріали, які пишуть журналісти в якісних чи конструктивних форматах, вони виглядають менш цікавими, більш прісними, то це ставить виклик того, які нові формати шукати для того, щоб перебивати ці меседжі, щоб бути цікавішими, ніж пропагандисти і поширювачі токсичних наративів. Дякую, Зоя, дуже цікаво. Я думаю, що у нас буде час трошки обговорити. Дуже цікаво і дуже переконливо. Передаю слово іще на захід від Львова до Праги. Ленка Віг. Вона є редактором українського журналу, і вона теж досліджує, вона нам розкаже, що відбувається в Чехії з тим самим. Добрий день ще раз. Дякую за запрошення. Мене звати Ленка Віг. Я не є журналістом, я є редактором українського журналу, це правда, але я передусім є україніст, і моя професія є Україна. Я дуже перепрошую організаторів, я мала виступити з презентацією, яка торкається образу українців в чеських медіа і інформаційною війною проти України, яка ведеться на території Чеської Республіки, але їх, переїжджаючи до Києва, я зрозуміла, що трошки треба поміняти цю презентацію. Я маю надію, що вам буде не менш цікаво. Все воно торкається України. Образу українця так само торкнуся, але це буде кількома реченнями, і можна сказати, що на це вистачить одна фотографія, і ви все зрозумієте. Мене для того, щоб поміняти презентацію, фактично примусило те, що я прочитала новий звіт чеської контррозвідки і військової розвідки за минулий рік, який вони нещодавно опублікували. Їх дуже добре прочитати, тому що там фактично завжди з'являється дуже цікава інформація. Так ось, що каже новий звіт контррозвідки Чеської Республіки? Чеська контррозвідка, так звана БІС, головне питання, на яких зосереджувалася в 2020 році, це було питання добудови атомного блоку Дукувани, це були кібернетичні атаки і дезінформації, які мають потенціал послабити демократичні основи держави. Розходиться про те, що всі ті три теми в 2021 році спричинили витік інформації з секретних служб Чеської Республіки і були пов'язані із одним з найбільших скандалів, які торкалися спецслужб Чеської Республіки. До чого дійшла чеська БІС, тобто чеська контррозвідка? У зв'язку із доповненням інформації про вибухи муніційного складу у містечку Вербєтіце, Чеська Республіка стала мішенню атаки іншої держави. Ми вчора дуже багато чули про гібридну війну, про те, що це є фактично
ведення війни не лише військовими засобами. Якщо дивитися на те, що це є атака енергетична, якщо дивитися на те, що це є атака інформаційна, то Чеська Республіка дійсно стала мішенню атаки і у смислі військовому. Оскільки, як ви дуже добре знаєте, вибухи на складах у Вербєтіцях, за них несе відповідальність російське горе. Цей звіт дуже добре доповнює звіт військової розвідки, який часто буває не про оперативну роботу, так як у контррозвідки, а скоріше він завжди виглядає більш філософічним. Так? І я ще повернуся до того, які теми піднімалися у зв'язку з дезінформаціями в Чеській Республіці. Це була, звичайно, пандемія, і це була континуальна критика як політичної еліти внутрішньої, тобто чеської, так членства в ЄС і членства НАТО і ліберальних цінностей. Тепер попрошу наступний слайд. Військова розвідка доповнює і так само базується на тому, що дуже небезпечним для Чеської Республіки є саме пропаганда і дезінформація, яку продукує Російська Федерація в інформаційному просторі Чеської Республіки. Про що розходиться? Розходиться про те, що пропаганда не мусить бути і прямо розвідка інформує своїх громадян, що це не мусить бути фейк-ньюс, що це не може бути фальшива інформація, тільки може бути селектована. І вони навіть показують приклади з історії Чеської Республіки і Чехії, які би мали, якби навести людей на те, щоб думали і щоб усвідомлювали, що на них ведеться атака, так? І наводять приклади з року 1850, коли засновник чеської журналістики і чеський політик Карел Гавлічек-Боровський звинувачує царський уряд в тому, що він навмисне перекладає висловлювання і книги німецьких авторів, які є антиросійськими. І тим провокує своє власне населення Російської імперії до ненависті Німеччини, своїх сусідів. Вони не показують іншої інформації, тільки ту негативну, вибіркову, селективну. Так? Що торкається дезінформації? Там так само, це не мусить бути виключно фейк-ньюс. Це фактично розходиться про те, що маніпулюємо певними інформаціями. Зазвичай це буває так, що презентується думка одного, скажімо, маргінала, як думка цілої нації. Так? І наводять так само летючку з 38-го року, це торкається такої дезінформаційної атаки перед тим, ніж була анексована Судети. Так? І ця дезінформація говорила про те, що певний французький політик, маргінальний, каже, ми не будемо воювати за Чехословаччину. Нащо наші військові мають помирати за народ, який там не існує, коротко існує і так далі, і так далі. Тобто ця інформація має знизити, послабити або взагалі деструювати волю народу, чинити опір. Ну, ми дуже все, вам це не мушу розказувати, що все це появляється в українському інфопросторі. Але для мене, як для україніста, цікава інша річ. Якщо ці дезінформації, скажімо, про те, нам не треба воювати з Росією задля якоїсь України, яка ніколи не існувала і ніколи існувати не буде, якщо в чеських ЗМІ це приносять цю інформацію, піднімають маргінали, фашисти чеські або комуністи, то вона дуже часто з'являється в українських ЗМІ саме навпаки. В тих ЗМІ, які є прозахідні, продемократичні, звичайно, там мотивація цілком інша. Але я, оскільки слідкую дуже ретельно за українськими медіа, взагалі ЗМІ, медіаринком, то надзвичайно часто появляються питання, куди дивиться Захід, чи ще довго будемо слухати про глибоке занепокоєння, нам ніхто не допоможе, ситий Захід і так далі, і втома від України.
Я розумію, що дуже багато коментаторів і українських журналістів це розказують, тому що вони частково ображені на те, що Захід більш інтенсивно не підтримує Україну. Хоча порівнюючи підтримку України сьогодні, і коли глянемо на підтримку України 100 років назад, вона є безпрецедентною. Таких союзників сильних, яких має сьогодні Україна, і таку підтримку, яку ціла Європа і Захід надає Україні, ну це не можна порівнювати з жодним часом. Так? Тобто ці медіа – це часткова образа, але не менш з тим, вони вводять фактично ту інформацію між українських громадян, і які таким чином зневірюються в Заході, не довіряють йому, ну, кепкують з нього про його слабкість і так далі, і так далі. Коли я говорила про те, що ті теми, як добудова атомного блоку Дуковани і дезінформації, спричинили величезний скандал і витік інформації зі секретних служб, то я мушу повернутися фактично до того, що сталося у 2021 році. А дійшло до того, що, незважаючи на те, що секретні служби роками повідомляють як чеський уряд, так і населення про те, що Росія і Китай є найбільшою загрозою конституційному і взагалі державі Чеська Республіка, все-таки був виписаний тендер або виписувався тендер на добудову атомного блоку в Дуковани. Експерти енергетики кажуть, що він був написаний під Росію, і його ніхто б не виповнював ці умови так, як Росатом. Росіяни були впевнені в тому, що цей тендер отримають. Але це би означало для Чеської Республіки на наступні десятки років фактично бути під контролем енергетичним росіян. І так само уряд не зважав на дезінформації, пов'язані з пандемією, і дійшло навіть до того, що в своїх меркантильних інтересах міністр внутрішніх справ, навіть знаючи вже про те, що за вибухом муніційного складу у Вербєтіцях стоїть російський ГУР, то він придумав шантажувати росіян з тим, що не буде ця інформація розповсюджена, якщо Росія йому надасть Спутник. Це, розумієте, було в часі, коли вже, звичайно, були вакцини в Чеській Республіці, коли вже було провакциновано там сеньори, тобто там державні службовці і так далі, але до звичайних людей ще не доходило. Але ми вже бачили, який політичний скандал виник, коли словацький прем'єр привіз Спутник, яким потім врешті-решт провакцинували десь 12 тисяч словаків. Але фактично це мало брутальні наслідки для держави Словаччина. І в цей час, коли фактично уряд і президент не дослуховуються до своїх спецслужб, доходить до того, що витікає інформація саме про те, що за вибухи на складах у Вербєтіцях стоїть російський ГУР. Якщо можна далі. Ще одна цікава річ. У 2020 році, можливо, ви пам'ятаєте, пройшла ЗМІ така інформація, що троє чеських політиків є під охороною, оскільки секретні служби отримали інформацію, що до Чехії був завезений рецин, яким хочуть росіяни тих чеських антиросійських політиків вбити. Так? Про це пам'ятайте, я ще до того повернуся. Можемо ще одну попрошу? Ще? Ні, добре, залишимось тут. Що сталося? Фактично, чеська розвідка, за тим, коли ми слідкуємо за їхніми звітами, вже знала у 2018 році, що за вибухами на складах
стоїть гор, саме тому, що у 2018 році було в Солсбері. І передаючи собі секретні інформації, чехи вже мали фотографії російських ГРУшників і так далі. І тому ця інформація вже була відома як президенту, так і уряду, але ніхто з нею не виходив якби на людей із оглядом на це, що фактично її до суду не можна було дати, оскільки Росія би ніколи не видала Баширова з Петровим, чи як вони називаються, а оперативної інформації є замало для того, щоб вкладати її або до справи, яка би могла йти до суду. Це все, звичайно, пов'язане з Україною, тому що в 2018 році так само появляється інформація, ми ще про це не знаємо, про що розходиться, але розвідка чеська каже, що Чеська Республіка стала платформою для російської субверсійної, тобто підривної діяльності проти України. Ми тоді думали, що розходиться виключно про інформаційну війну і про кібернетичні атаки. Але виявилося, що це вже був 2018 рік, і вони вже говорили саме про вибухи складів на Вербєтіця. Щоб повернутися тепер трошки до образу українців в Чеській Республіці, тут варто сказати одне. Ми вже в кулуарах про це говорили. Образ українця в чеському середовищі не створювали українці. Його створювали цілком інші народи. І тому українці себе в цьому образі не бачать, не впізнають. Так? Якщо брати до уваги ціле 20 століття, то фактично розходиться про те, що про Україну ніхто не говорив, вона не існувала, вона була частиною Радянського Союзу, а з ним було все окей. Проблеми почалися тільки з проголошенням незалежності України. Тоді включається інформація про те, що Україна, в якій вибухнув Чорнобиль, неспроможна опікуватися своїм ядерним арсеналом. Тобто його треба передати, позбутися його. Потім прийшли перша, друга газові війни. Тобто Україна була зображувана лише як країна, де зникає газ. Країна корупційна, країна, де зникають журналісти, касетний скандал і так далі, і так далі. Виключно негативні інформації. Жодного позитиву не існувало. А до того ще піднялася стара інформаційна консерва, яка виникала в 60-х роках. І ця консерва називалася «Бандерівець». Так? Не знаю, як в інших країнах, окрім Польщі, скажімо, але в Чехії бандерівця бачило, можливо, кілька десяток людей. Ніхто його так насправді їх не бачив. Але історію з ними знаємо, тому що проходили в 47-му році так звані рейди УПА через територію Чехословаччини в Баварію. Так? Тоді проти кілька сотень українських партизанів було вислано 15-тисячне військо і так далі, і так далі. І розходилася дуже пропагандистична негативна інформація про те, що бандюки проходять через територію Чехословаччини. Звичайно, не було все однозначно, тому що були заклики від демократів, дайте їм пройти, вони тут нічого не шукають, даймо їм спокійно пройти і все, закриються кордони. Але все-таки вже комуністи були перед своїм пучем і вже мали дуже велику силу і все-таки фактично полювали практично на упівців. З того часу, як кажу, люди ніколи не зустрічалися з бандерівцями, тому що рейди УПА проходили лісами, здебільшого не контактуючи ні з ким, в них не було цієї мети. І тут з правого боку ви можете побачити фотографію дуже легендарного упіста. Це його позивний Бурлака. Дуже його боялися, поляки за ним полювали. Його впіймали чехословацькі війська. І ось це є фотографія з архіву, військового архіву міста Праги, де він, бачите, над мапою подає свідчення вже чехословацьким слідчим. А наліво бачите бандерівця,
який був отаким способом зображений в одному з фільмів чеських з 60-х років. Я можу сказати свою особисту історію. Я цього фільму дуже як дитина боялася, бо він був жахливий. І таким способом, фактично, це є консерва інформаційна, яка сидить в головах, в підсвідомості чехів, не кажучи вже про те, що навіть назва бандерівці асоціюється з бандою, бандитами і так далі, і так далі, і там все ясно. Ніхто не мусить нічого пояснювати. Тобто з таким фактично бекграундом вступає Україна в інформаційний простір 2013-2014 року в західні медіа. Тут маємо випадок саме Чеської Республіки. Словаччина в дуже подібному стані, ну а про Польщу вам казати не треба, тому що там ця справа, звичайно живе дотепер. З тим дуже важко боротися, тому що це є інформації підсвідомі, так? І росіяни, коли треба, вони витягають їх, так, і просто з тим не можемо побороти вже восьмий рік. Ну і аби на закінчення закінчити, знов таки повертаюся до розвідок і до медії і медіального образу і так далі. Якщо минулого року фактично розвідка військова розвідка інформувала своїх громадян, що ми, людство, зробило наступний крок до війни, і ми маємо бути свідомими того, то цього року, саме у зв'язку із дезінформаціями, закінчує фактично свій звіт військова розвідка з закликом до журналістів і до політиків бути дуже обережними і не використовувати радикальні наративи для того, щоб ділити у своїх політичних чи економічних, меркантильних інтересах і далі поглиблювати прірву між різними групами населення, тому що це є саме те, що нас послаблює, що в нас відбирає само собою цю згуртованість і волю до опору. Дякую. Дякую, Ленка. Дуже цікаво. І для нас, я думаю, оцей от образ, як ми виглядаємо, в тому числі в Чехії, ми вже говорили вчора про це дуже важливо. Нам оцей наратив, свій образ, ну, нам за це треба боротися. А зараз я хочу передати слово Сергію Штрухецькому. Він із Рівного. Він голова Незалежної медіапрофспілки. Це реальне об'єднання журналістів, а не спілка журналістів, яка дісталася нам в спадок від Савка. Це складне об'єднання, яке реально намагається встановлювати стандарти, Сергій сам розповість, будь ласка, Сергій. Він тільки що до нас з Стокгольма прилетів, в прямому сенсі. Так що ми вітаємо. Вітаю, друзі. Дійсно, ну про що б не говорив голова профспілки, він буде говорити все одно про профспілку, і дякую, Наталко. Але тема була заявлення все-таки про саморегуляцію, і я не дарма попросив саме цю тему в темі гібридної війни, в темі гібридних загроз. Справа в тому, що гібридна війна, на мою думку, це війна інституцій із інституціями. Так, якщо у нас це війна, щоб знищити ці інституції або підмінити їх поняття. І от ми, що ми мали після першого Майдану, ми мали, здавалось би, чим гордитися могла Україна, в тому числі, ну, безпрецедентним, як казав сам тоді президент Ющенко, рівнем свободи слова. Да? Казав, що аж занадто багато у вас свободи слова. І до нього ці слова повторяв Кучма, ще до нього інші речі. І дійсно, ну, в нас було і відчуття цієї свободи слова, і одна із таких речей, яка уможливлює, а ми чудово розуміємо, наскільки важлива є свобода слова для демократичного розвитку і для стійкості держави, особливо, коли на неї здійснюється якась інформаційна загроза. Да? Але виявилося не все так райдужно, і виявилося, що ми не всіма інституціями готові до цієї свободи слова, і тим більше готові до
наступної такої активної фази гібридної інформаційних атак, які нас очікували. І одна із таких інституцій, які забезпечують свободу слова, це є саморегуляція. Я попрошу наступний. Це взагалі, які існують види, да, в світі регуляції оцієї свободи слова. Да? Можемо говорити про повністю державне регулювання. Можемо говорити про співрегулювання і можемо говорити про саморегуляцію. В різних країнах світу по-різному склалися демократичні історії і по-різному вибрана якась модель. Ми, українці, ми розуміємо, наскільки нас відразу, особливо журналістів, я за журналістів можу сказати, холодком віє тільки від слова «державне регулювання». І, відповідно, от останні навіть оці речі, пов'язані з законом про медіа чи законом про так звану дезінформацію бородянського, вона чому така була гострою? Да, ми всі чудово розуміли, що і розуміємо, що треба протидія цій пропаганді. Це влада каже, ми маємо протидіяти там російській пропаганді, маємо забезпечувати інформаційний простір країни. Окей, але нема довіри, да, в українців до держави, до того, що цей чиновник, який сьогодні буде, якому дадуть захищати українські інтереси, він не буде використовувати це для того, щоб, і в нас ця історія України взагалі тільки свідчить тільки про те, що тільки дати державі якусь можливість щось регулювати, то все. То там не буде. Хочеш, щоб не було яблук, створи міністерство яблук. Да? От, хочеш, щоб не було демократії чи свободи слова, створи Міністерство демократії і свободи слова. І все. І все. І будеш отримувати ліцензію на свободу слова, 2 талончики в місяць. Так от, тому державне регулювання при всьому тому, що воно необхідне і воно є, ну, зрозуміло, ніхто не відміняв закон, законодавство України в сфері інформації, ніхто не відміняє законодавство, в тому числі, про там державні секрети, да, там, про ці всі деякі речі, про безпеку, про особливості там проведення антитерористичної операції, інші, які регулюють саме оці речі. Ніхто не відміняв того, що не можна називати злочинця злочинцем до рішення суду. Ніхто не відміняв, крім Карпачова, що не можна про дітей ці чутливі теми піднімати без, ну, взагалі, показуючи їх обличчя, да, чи ще якимсь чином інакше. Але воно в нас існує. Є співрегулювання. Це інша система, де, бачите, така перехідна модель, яка теж пробувалась в Україні, але вона теж не прижилась. Знову ж таки, є питання недовіри до держави. Яким чином вона працює? Така модель була спробувана, зроблена, коли була створена Незалежна медійна рада. Зараз поговоримо про інституції, там комісія журналістської етики, а це була створена така громадська організація Незалежна медійна рада, і вона зробила свій експертний висновок, і перший же ж її експертний висновок ліг в основу рішення Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, там про певні обмеження. І відразу всі зрозуміли зв'язок, що не дарма ця експертна рада була створена, і не дарма, очевидно, був замовлений цей висновок. Але знову ж таки, через оцю недовіру воно далі не пішло. Тому що питання виникає, хто ці експерти? Ну, завжди питають. Мене питають, ти хто такий? Да? Хто ця Нацрада? І взагалі, знову ж таки, питання. Тоді залишається ще один механізм, це саморегуляція, коли журналісти самі якимсь чином кажуть, що ми будемо дотримувати стандартів. Ви можете мені назвати професії, які мають саморегуляцію? Можете? Які? Адвокати. Ще. Клятва Гіппократа. Це етичний кодекс лікарів. Да? Ще хто? Навіть державні службовці. З державним службовцем там дуже цікаве. Ну, потім ми поговоримо про момент імплементації. Але що це за професії? Що ці професії об'єднують? Ці професії об'єднує робота з людьми і робота в унікальній ситуації. Да, з одної сторони є законодавство, але в кожне судове рішення це окрема історія. Да? Лікар, да, є протокол лікування, але кожна хвороба, кожен пацієнт – це є окрема. Так само журналісти.
Так, є законодавство, є стандарти, але кожен матеріал – це є окрема історія. І тут є два варіанти. Або ставити поліцейського біля кожного адвоката, біля кожного лікаря, чи біля кожного журналіста. Ну, що нереально, бо потім треба ще ставити суперполіцейського біля тим поліцейським. Ну, і це те, що відбувається в тоталітарних державах. Або сподіватися, що не тільки боязнь відповідальності перед законом, але і вірність певним принципам і етичним стандартам буде спонукати цю людину діяти дійсно в інтересах суспільства. Саме тому створення така система регулювання. Прошу далі. Отже, саморегуляція, якщо ми кажемо про медіа, це таке визначення. Ну, я хотів тут дати ще визначення біологічне чи психологічне, але зрозумів, що ми зайдемо дуже далеко. Так от, це, по суті, спроба самого ж суспільства, самого медійної спільноти бути хорошими, бути класними, бути професійними. Ідемо далі. І тут я би почав би будувати таку пірамідку, від чого воно все відбулося. Ну, внизу цієї пірамідки, тобто в основі, я би поставив аудиторію. Скажіть, будь ласка, що хоче аудиторія медіа українських? От ви, як аудиторія, що ви хочете від медіа? Розваги. Правду? Правду? Ну, то газета «Правда». Що хочете? А? Якісний контент. Інформації. Правдивої. Ще й правдивої, знаєш? Так ми від лікаря хочемо не тільки там послуг лікарський, ще якісний, що він нас вилікував, да? Що мало того, що лікував і уважно слухав, то ще й щось, якусь користь. Окей. А хто готовий платити за те, щоб вам надавалась якісна інформація? Два, три. Це вже чотири, добре. П'ять. А хто передплачує якісь інформаційні ресурси вже? Ну, це вже, слухайте, якби було пару років, да, якби пару років тому, то я, напевно, жодного не побачив би руки. Це вже добре. Але ми, насправді, не є такою соціологічно значимою, да, аудиторією, насправді, чи такою вибіркою. І в нас виникає, з однієї сторони, в аудиторії є запит на правдиву інформацію. З іншої сторони, платити за неї ми не готові. Саме тому, пам'ятаєте, були дуже популярні газети «20 минут», там, знаєш, безкоштовні газети в метро. І вони вбивали тиражі, ну, реальних газет, правда? Вони вбивали тиражі, такі газети безкоштовні, тому що нащо тобі витрачати гроші на якусь газету, як ти можеш взяти, тобі в метро дають безкоштовно. Ти там розгортаєш, там є програма телебач, все, що тобі треба, там, розваги, як ти кажеш, гороскоп. Що ще треба тобі? Якась новини там. І що? Вона умовно, і там було написано, що за неї заплачено рекламодавцями. Да? Там, ну, тобто, це, ну, одна ситуація рекламодавці економічні, тобто якісь там годинники, там ще щось, а інша рекламодавці могли бути і політичні. Да? О, я й не знав. Клас, треба буде подивитися, да? Що це за газета така. Пенсійна реформа, бачите? Тому в основі цього лежить аудиторія, і тут ми можемо на цьому зупинитися. Да? Тобто все, про саморегуляцію більш не говоримо. Якщо є аудиторія, яка має запит на професійну і чесну журналістику, але вона не готова за неї платити, то можемо на цьому, власне, і завершити нашу розмову. Ну, не все так погано. Насправді, ви всі могли би підняти руки, хто платить податки, ми всі фінансуємо Суспільне. Інше питання – це ще окремий біль і окрема розмова стосовно того, що з цього вийшло і що з цього вийде, я сподіваюся. Але Суспільне – це теж один із елементів оцієї архітектури, воно тут, ну, тут не ці піраміди. Але уявимо собі, що в нас є чудова аудиторія, яка не тільки вимагає і хоче якісної інформації, але й готова за неї платити. Тоді йдемо далі, тоді йдемо до журналістів і медіа. А чого хочуть журналісти і медіа? В плані от саморегуляції, в плані етичних стандартів. Як ви гадаєте? Що журналісти хочуть? Да, от що журналісти? Які потреби у вас? Є потреба в... Окей. Це регіональне, це біль регіонального медіа, я розумію.
Да, щоб вони були, ну, не геть там такі якісь заоблачні. Як я казав під час однієї з наших там стратегічних сесій, кажу, зараз ми договоримося до того, що зараз вийдемо всі без прескарт звідси. Тому що якщо ми виставимо там такі стандарти, там, щоб був, ну... Трошки раніше, можна назад? Що це? Ага. Лінка, що, як ви гадаєте, медіа? Вам треба стандарти от, журналістам? Як ви гадаєте? Це чудове слово. Дійсно, журналісти також зацікавлені в саморегуляції. Тому що, вибачте, бути разом із тими прізвищами, що ви вже називали, да, які там в тих наративах, ну не хочеться. Бо він журналіст. Так само я дуже радий, що міністерство не затвердило оце кандидатську Ківи, тому що інакше мені би прийшлося представлятися кандидат наук з державного управління і казати, ну, але не той, що от Ківа. Да? Так, я хоч добре, що моя хоча б звання, це вчене вже, хоч яким чином, це наукова ступінь хоча б була, слава Богу, від... Ну, мені не соромно тепер це називати. Те саме питання, не хочеться, да, лікарям так само, лікарям же ж не хочеться бути разом, працювати з всякими шарлатанами. Адвокатам так само, з всякими прохіндєями, які просто, ну, просто в професію виводять. І ми так само, журналісти, хочемо, щоб нас поважали і не хочемо мати нічого спільного із цими, хто ганьбить професію. І яким чином мати якісь механізми, хоча б репутаційні, для того, щоб якось себе ставити поза межами. Ну, наприклад, в Франції є людина, яка один раз працювала піарщиком чи рекламістом, більш не може до кінця життя працювати журналістом і називатися журналістом. Вона є там, або якщо якась серйозніша проблема, то вона буде не руку пожатою, так би мовити, до кінця свого життя професійно. Іди, будь ласка, працюй куди завгодно, але тільки не в журналістику. У нас пан Піховщик і Джангіров собі вільно гуляють по вулицям, очевидно, десь і здоровуються з людьми. Да? Нікому від цього погано не буває. Далі йдуть, далі що ми маємо, щоб все-таки саморегуляція відбулася? Тобто ми маємо мати попит, ми маємо мати таких мотивованих журналістів, вони ніби є, ну, ми маємо мати ринок медіа, тому що ринок теж зацікавлений. Коли ви на ринку, ви зацікавлені в тому, щоб ніхто не мухлював. Спільні правила, да? Але коли ринку нема, коли один олігарх дозволяє собі 300 мільйонів доларів вкласти в один канал, це для Швеції, не знаю, для Німеччини, це неймовірні просто кошти. Ми розуміємо, що тут важко якось говорити про якісь стандарти. Да? Або коли журналістам платять в конверті, але 2-3 тисячі доларів, і потім і вони кажуть, а нам не треба, це я про «Київпост», а нам не треба, про «Спілка». І вони в них був осередок, вони пішли. Ну, я їх розумію, може мені б дали 3 тисячі доларів, я б теж сказав, мені не треба про «Спілка». Да, до речі, дайте мені 3 тисячі доларів, я скажу, що мені не треба про «Спілка». Але прийшов час, і їх звільнили, і за них не могло, ніхто не зміг заступитися. Ні юридично, ні навіть знак солідарності якоїсь. Тому що вони зробили свій вибір. І все. І це було, тут, до речі, важко було навіть зробити заяву з цього приводу, тому що наші одеські колеги сказали, ну як, ну в Одесі ті журналісти, які працюють цього пана, в виданнях, ну, непогано отримують. І ми не можемо сказати, що він поганий. Ну, в нього там, сьогодні пан був в поганому настрої і закрив своє одне підприємство. Ну, але давайте його не злити, може, щоб він не закрив ще два. Да? Щось таке. Тоді журналісти об'єднуються в певні організації. Тут знову ж є проблема. Проблема, про яку вже озвучила Наталія, я не хотів би, бо я є членом і Національної спілки журналістів, і Незалежної медіапроспілки України, я не хотів би там критикувати яким чином колег, тому що якщо є організації, це добре. Це добре, що вони хоч якісь та є. Питання в іншому, що вони є, ну, насправді в Україні є тільки дві членські організації. Тобто Незалежна медіапроспілка і Незалежна, ну, Національна спілка журналістів. І тут питання виникає, знову ж таки, реєстру цих журналістів. На основі чого ми будемо визначати, це журналіст чи не журналіст. Для того, щоб стати членом Національної спілки журналістів, ви знаєте, треба 3 публікації і рекомендації двох членів. Генерали, ви вже, напевно, є членами. Якщо ні, йдіть, вам дадуть цей значок. Ви станете членами без проблем. Тобто ви підпадаєте під ці
Але якщо ви звернетесь до мене, ну, нас, незалежну медіапроспілку, скоріш за все, комітет вам відмовить. Тому що ви не займаєтесь професійно діяльністю. Хіба що, ну, ви заснуєте якийсь аналітичний вісник і будете від цього отримувати основний ваш напрям, ну, доходу, да? Тому треба, щоб були ці організації. Окей, пропускаємо цей рівень, який на які ці організації в нас є. Після того ці організації мають створити, домовитись про щось. Створити якийсь кодекс етики. Щоб ви розуміли, останні 10 років до 14-го року, чим ми займалися, але як знали, встигли до 14-го, це дві організації, НМПУ і НСЖУ, мали вони кожен свій кодекс. Ми займалися тим 10 років, що ми звели його в один. Думаєте, так просто? Ха-ха. Звели ми в один цей кодекс. Для чого один кодекс? Ми розуміємо. Єдиний кодекс – це, ну, єдині правила гри, те, що ви казали. Друге питання, що його розуміють по-іншому, ну, це вже далі. Далі, у нас є кодекс, окей? Тепер нам треба, щоб була якась комісія, якісь уповноважені люди, які би розглядали ситуації навколо цієї, ну, порушення цього кодексу чи дотримання цього кодексу. І така комісія була створена, комісія журналістської етики, вона виникла як ініціатива. Ми відповідним чином її підтримали, хоча, знову ж таки, там теж можуть бути, виникають питання, що це таке. Якщо організаційно, це просто організація, щоб ви розуміли, з 15 членів. От, і все. І питання, хто її уповноважений. Але вона досягла легітимізації тим, що і НСЖУ, і НМПУ, наприклад, делегують своїх членів, і ми визнаємо її рішення. Ну, йдемо далі. Ось глобальна хартія етики для журналістів, я можу подарувати. Я щось її багато не бачив. Ми це єдиний переклали. Ми переклали її українською. Вона була прийнята 14 червня 2019 року, вже оновлена. Вона була прийнята Міжнародною федерацією журналістів. Ну, тобто, якщо ми кажемо про це, ми про національну пірамідку, да? А якщо глобальну пірамідку, то ці спілки журналістів входять в Міжнародну федерацію журналістів, і ця Міжнародна федерація журналістів ось прийняла глобальну хартію етики. Єдині, ми щось переклали її, не знаю, щось вона більш нікому не треба, може. І якщо ви хочете, то вона буде в матеріалах форуму, так само цю глобальну хартію. Не берусь за правильний переклад, там, особливо український, але він переклад. Так от, Міжнародна федерація журналістів створює ось таку глобальну хартію, а в нас, ну, відповідно, є свій кодекс. Вони більш-менш схожі. Йдемо далі. І ось ця кодекс етики. Йдемо далі, комісія. Що, наприклад, ну, я ж мушу за профспілку сказати. Для чого профспілка? Профспілка є інші там завдання, трудові права і так далі, але одна із завдань, в тому числі, ми чітко дотримуємося, ми розуміємо, що це потрібно журналістам дотримуватися цих стандартів. І ось ми є членами Міжнародної федерації журналістів, відповідно, ми дотримуємося цієї глобальної хартії. Далі, ми визнаємо кодекс етики українського журналіста, більше того, навіть в статуті це записано. І відповідно, людина, коли пише на заяву в профспілку, вона каже, що я зобов'язуюсь дотримувати статуту і кодексу етики. Відповідно, якщо людина порушила кодекс етики, ми можемо її виключити з своїх членів і відібрати прес-карту. Тобто це те, така, ну, в нас не доходило до таких яскравих випадків, але доходило до того, що ми або не давали членство, або не продовжували членство. Наприклад, ситуація була з деякими такими відомими тими прізвищами, що вже називались, не хочу їх навіть ще раз називати. От таким чином дотримувались ми такої певної, да, професійної чистоти. Ну і далі, якщо можна. Ось кейс Бутусова, давайте так. Як це працює насправді? Да? Пам'ятаємо, отже, давайте кейс Бутусова зараз разом, буквально 2-3 хвилинки, вирішимо це питання за допомогою механізму саморегуляції. Чи спроектуємо, яким чином має вирішитись цей кейс за моделлю оцієї саморегуляції, яка інституційно в нас ніби є, ще, можливо, слабка, але, ну, от вона є. Отже, пам'ятаємо, да? Тобто це була минулий тиждень, п'ятниця там, чи четвер. Прес-конференція чи щось таке, прес-захід пана Зеленського,
І Бутусов мав різку перепалку із паном президентом. Ідемо далі. І тут ми дізнаємося вже в неділю, що ДБР, Державне бюро розслідувань, порушує карну справу за фактом там щось підбурювання, да, до якоїсь там війни, да, до чогось. Нас всіх, напевно, за підбурювання до війни, ні? Треба... Браво участь. За фактом, да. Розв'язування агресивного, тут за фактом можна тут на форум, да? Напевно, так? Хоча, знову ж таки, там ну, юридичні питання є, питання того, чим має займатися ДБР. Сережа, ти коротко для історії розкажи, що ми бачимо. Ну, ми бачимо, да. Ми бачимо, що Бутусов в гаубицю подає, ну, там вже заряджена гаубиця, він її стріляє і там каже, все, хорошо. Так от, але питання в тому, що це було розміщено раніше в нього на Фейсбуці, вже в неділю вже пішло повідомлення, що за фактом таким, і назвалося, до речі, прізвище, чого це сплутанина, я згоден з вами, тут юристи нам підказували ситуацію, але зразу, тобто дається з одної сторони юридичний якийсь факт, що за фактом, але з іншої сторони називається прізвище Бутусова. І вже ми зразу пов'язуємо цих людей. Це все одно, що як, знаєте, ми підозрюємо там у вбивстві там такого-то, такого-то, і тут же ж фотографію цієї людини. Все. Ідемо далі. І, відповідно, потім Бутусов там відповідає, що він вибачається, що за емоційність не відмовляється із своїх слів від Зеленського, цей, але готовий в тому числі відповісти перед комісією з етики, наприклад, за цю фотографію. Отже, давайте з точки зору, от кодексу, можете перейти за посиланням на кодекс етики українського журналіста і подивитися, чи порушив, бо мені здається, треба тут розділяти, да? З однієї сторони, ми розуміємо неприпустимість переслідування журналіста за висловлювання під час прес-конференції, навіть хай різкі, хай може там якісь не дуже етичні. І з іншої сторони, ми маємо ситуацію, коли реально журналіст підставився, да, тим, що таке відео виставив. І от давайте подивимося на кодекс етики, можете зайти за посиланням, знайти кодекс, які пункти порушив Бутусов або навпаки він підтвердив. Ну, насамперед можемо подивитися один з перших пунктів – служіння інтересам власників або що там засновників, а не суспільства, є неприпустимим. Щось такого, да? Я майже не пам'ятаю. Тобто мова йде про що? Коли Бутусов виступав під час прес-конференції, то він служив інтересам суспільства, да? Піднімаючи гостре питання. Тут він молодець. Окей. Тепер щодо цього, що він зняв оце відео. Правий він з точки зору комісії з етики, якщо буде таке рішення, чи не правий. Ясно, що комісія повинна його вислухати, запросити, дати, щоб його сторона, можливо, запросити з ДБР, можливо, у них є якісь матеріали, які вони відкриті, які вони можуть дати, і зробити висновок. Ну, як ви гадаєте на основі цього кодексу? Ну, але все-таки, якщо кодекс, да? Що він там порушив? Ну, знову ж таки, це довга історія, і думаю, що не можна так з цих, але, наприклад, я дам далі продовжити. Ми вже рішення зробили, буквально 29 листопада, комітет профспілки дав з цього приводу своє бачення. Перше, ми визнаємо, що це виглядає підозріло, що після прес-конференції, де звучать такі гострі слова, порушується кримінальна справа, і причому називається прізвище, хоч за фактом, але називається прізвище Бутусова. З іншої сторони, ми не розуміємо, ну так, м'яко, Бутусова, який зняв це відео і розмістив його на цьому. Бо це небезпечно,
Це небезпечно не тільки з точки зору, якщо ми кажемо про міжнародні конвенції, коли ти береш до рук зброю, ти вже є комбатантом, а не журналістом. Це перше. Друге, це може до тих негативних, от дійсно, пане генерале, ви сказали, до тих негативних, наскільки це відео принесло більше шкоди, ніж імовірного там добра. Шкода – це те, що тепер в російській пропаганді є можливість показувати це відео і казати: Поріченков, от вам Бутузов. І ну, треба розуміти, скільки ти користі принесеш своїй країні тим, що кудись на стрільбищі десь вистрілиш один снаряд, чи можливо ти більше користі принесеш, коли ти дійсно... І тепер будь-яка інформація, яку показує Бутусов на своєму сайті, вона в тому числі і на західному середовищі буде асоціюватися з цим відео. І можна сказати, що він, чому ми його слухаємо, він не є безпристрастним і не є об'єктивним з цього приводу. Перепрошую, такий, бачите, тривалий виступ, але я думаю, що, і так само перепрошую за цей виступ, можливо, за кейс Бутусова, але чому я взяв? Тому що він в процесі, він ще не вирішений. Ми могли би взяти якісь кейси, які вже вирішені, але ми бачимо, да, що насправді, якби в нас сильніші були інституції саморегуляції, ми б зараз про це не говорили, ми вже б мали це рішення. Але ми маємо ті інституції, які ми маємо, тому дайте останній слайд. Давайте за саморегуляцію, бо ми того варті. Да? Тобто давайте все-таки разом, бо ми бачите, є аудиторія, і медіа, і журналісти, і журналістські організації всі відповідальні за те, щоб ця саморегуляція в нас відбулася. Дуже дякую. Дякую, Сережа. Дуже такий емоційний, цікавий виступ. А зараз я хочу передати слово Юлії Юськів, яка до нас доїхала в Харків. Перша, це Івано-Франківська. Вона є одним із керівників Галичина ТВ. Це телеканал, як не дивно, опозиційний, тобто місцевий, якщо я правильно говорю, ну можна назвати його опозиційним до місцевої влади, так? Ну, не зовсім окей, опозиційним. Окей, давайте, да. І зараз Юля представить точку зору от практичного журналіста із регіонів. Справа в тому, що за багатьма дослідженнями найбільше люди довіряють саме місцевій пресі. Ні, центральні, вони більше дивляться центрально, але довіряю місцевий. Ну і от Юля, давай тепер розказує, як це відбувається або не відбувається. Насправді мені дуже приємно, коли Наталя назвала нас опозиційним телеканалом. Вона брала участь, коли ми говорили якраз про журналістське розслідування, і тобто могло скластися враження, оскільки ми там говорили про зловживання на місцевому рівні, що ми опозиційний телеканал. Насправді ми комунальний телеканал, тобто... Можна трошки далі чи близько? Ми комунальний телеканал, телеканал Івано-Франківської обласної ради. Вона є нашим засновником ще 30 років тому. Відповідно, багато хто ще донедавна комунальні ЗМІ вважалися такими залежними, абсолютно залежними від влади. І пам'ятаємо цю хвилю роздержавлення газет, яка пройшла, і так само мало бути роздержавлення і телебачення. На щастя, поки що це не відбулося. Власне, чому ми, попри те, що ми засновані обласною радою, чому ми можемо бути незалежними? Хоча б тому, що в обласній раді є 6 фракцій, іноді 6, іноді 7, іноді 8, і ми завжди намагаємося рівноцінно показувати позицію кожної з них, абсолютно нікого не вихваляючи, абсолютно не ставлячи когось у приклад. Відповідно, з цією позицією вже депутат навчилися миритися з тим, що ми такі є, і з тим, що для всіх будуть однакові умови. І якщо ви хочете якісь для себе кращі позиції, то, будь ласка, у нас є прайс на рекламний час. Ви можете з нього заплатити і виступити те, що ви хочете сказати. Отже, про локальну журналістику, що мене болить, як завжди, стандарти і гроші. Готуючись до виступу, я згадала такий загальновідомий, напевно, багатьом відомий вислів: «Мисли глобально, дій локально». Я думаю, більшість із вас його чули, але кому ж він належить? От я перед тим пошукала. Це насправді вислів, вперше його сказав американський архітектор-новатор Френк Ллойд Райт, який був таким філософом архітектури, і багато його висловів можна наступний слайд, будь ласка. Багато його висловів, таких афоризмів, стосується, на мою думку, якраз і журналістики. Це, до речі, можна адаптувати і до саморегуляції. Власне, вважайте будівництво курника такою ж гарною для себе роботою, як і будівництво собору. І інше, що не слід все життя ставити на комерційну ногу. Тримайте свій власний ідеал чесності так високо, щоб найважливішим в житті помислом вашого чистолюбства було
називати себе чесною людиною і дивитися самому собі прямо в очі. Мені здається, що для журналістики і для саморегуляції журналістики це дуже доречно. На жаль, в нашій країні все ж таки ставлення, попри те, що багато людей довіряють локальним ЗМІ, в професійному середовищі до локальних ЗМІ є така дещо зверхнє ставлення, принаймні донедавна було, і навіть можемо сказати, що коли відбуваються якісь такі професійні конкурси, як «Честь професії» чи «Телетріумф», то переважно локальні ЗМІ об'єднують в одну номінацію, тобто там буде багато-багато, і десь там останнє локальне ЗМІ, будь ласка. Напевно, вважається, що оскільки на локальному рівні менше коштів, відповідно, менше можливостей, менше професійності, я з цим не згоджуюся, хоча кошти, звісно, важливі. І от готуючись до цього виступу, я поспілкувалася з 20 моїми колегами, це представники локальних ЗМІ в різних регіонах, не лише в Західному, і як вони себе почувають за останні 2 роки, коли почалася пандемія, почалася економічна криза, ми знаємо, що рекламні ринки скоротилися, і на місцеві ЗМІ це дуже боляче вдарило. Власне, 60% опитаних відповіли, що фінансовий стан їхніх медіа. Будь ласка, наступний слайд. Майже 60%, так, 58%, що суттєво погіршився їхній стан, і 42% суттєво не змінився. А, тут, можливо, помилка. Тобто суттєво не змінився було 42%, суттєво покращився мало бути 0%, фактично, відповіли. І що є для... Наступний слайд. Що є головним джерелом фінансування для місцевих засобів масової інформації? Як я і очікувала, все ж таки головним є доходи від реклами та спонсорів. Так, це 68% фактично на це спираються. Для 40% приблизно це є доход, фінансова підтримка компаній-засновників. Досить мало, лише 3 з 20 опитаних покладають надії на грантові проекти, і ще 3 отримують дотації з державного чи місцевих бюджетів. І як не дивно, будь ласка, наступний слайд, як не дивно, що в такому контексті, хоча ринок дійсно зменшився, надходження зменшилися, на запитання, чи відмовиться ваше медіа розміщувати рекламні матеріали, якщо їхній зміст суперечуватиме редакційній політиці, 93% опитаних зазначили, що є певні речі, які вони точно не рекламуватимуть, про все інше можна домовитися. І цікаво, що був такий варіант, зараз такі часи, що особливо обирати не доводиться, і жоден з респондентів це не підтримав. Власне, що саме ви не будете рекламувати, я не запитувала, тому що думаю, що в кожного ЗМІ будуть свої версії, але от слухаючи перед тим моїх колег, я, наприклад, подумала, от що ні в якому разі не буде рекламувати жоден, ну, принаймні, з таких поважних місцевих ЗМІ в нашій області, це послуги, наприклад, тих же екстрасенсів, ворожок, мольфарів. У нас це не прийнято просто в ЗМІ. В той же час вимкніть центральні канали, подивиться битви екстрасенсів, ви побачите екстрасенсів буквально в новинах, ви побачите якісь такі цілющі нібито зілля, чи якісь сумнівні медичні препарати, які буквально це цілі реклами, де ведуча ходить, показує ці медичні препарати, чи якісь там клініки дуже там, а-ля косметологія краси. Тобто це навіть не відбувається як реклама, але це йде фактично в прайм-тайм і показується. На місцевому рівні ми це, ну, принаймні на нашому каналі ми точно це, навіть дискусії не виникає, чи можна це рекламувати, хоча нам пропонували, продовжують пропонувати, дискусії не виникає. Власне, і я не уточнювала, які, як я вже казала, які самі речі не будуть рекламувати мої колеги, але я все ж таки сподіваюся, що перелік цих речей він диктує не засновник, не власник, а все ж таки розуміння потреб аудиторії. Тому що, я не втомлююся повторювати, що локальні ЗМІ, вони ближчі до свого глядача, до свого читача, буквально близькі, тому що ми з ними бачимося на вулицях, ми з ними бачимося в крамницях, вони телефонують, вони приходять, вони безпосередньо пишуть, знають кожного журналіста на ім'я. І, відповідно, напевно, можливість дивитися цим людям просто в очі і пояснювати свою позицію є найбільшою цінністю для нас на місцевому рівні. То, що найбільше бракує локальне медіа, ну, як очікувано. Так, можна ж наступні, так? Далі. Чого найбільше бракує локальних медіа, значить, на думку моїх колег, це, як очікувано, нормального фінансування професійних кадрів. Набагато менше тих, хто вважає, що місцевій журналістиці бракує творчих ідей, сміливості братися за складні теми та розуміння своєї аудиторії. Власне, розуміти свою аудиторію дуже важливо, і десь минулого року ми теж на нашому телеканалі задалися цим питанням, чого ж хоче наша
аудиторіями, телеканал обласний, звісно, але десь кілька років тому ми почали мовлення на супутнику, відповідно, нас бачить вся Україна, в Харківській області нас теж є багато телеглядачів, які телефонують в ефіри, крім того, ми присутні в кабельних мережах в Україні, ну і можуть нас бачити і в Східній, і в Центральній Європі. І в нас була дилема, чого ж ці аудиторії насправді бракує і чого вони від нас очікують. Так, можна далі вже? Так, о. І знову ж таки, ми зробили таке невелике опитування саме серед наших глядачів. І власне, яким має бути, насамперед, має бути телеканал «Галичина», запитали у глядачів. І ці відповіді були і прогнозовані, і неочікувані в чомусь водночас. 78% опитаних вважають, що телеканал має об'єктивно та оперативно розповідати про всі події на Прикарпатті, не вихваляючи жодної політичної партії чи окремого політика. А 64% зазначили, що телеканал має насамперед відстоювати національні інтереси України, популяризувати українську історію та культуру. Це от те, що ми зрозуміли, що для наших глядачів Галичина – це не просто розповіді про місцеві новини, про комуналку, це відстоювання цієї галицької позиції. Для галичан це ж особливо, ми ж там було, до речі, одне з таких питань, який є справжній галичанин, і більшість відповіла, що галичанин – це більше патріот, ніж східняки, волиняки, і, там, буковинці, закарпатці разом взяті. Тобто це така місія, погляд на галичан як на патріотів, відповідно, вони хочуть цей свій патріотизм і цю позицію відстоювати. Я про це трішки пізніше ще розкажу, про ці погляди на галичан і східняків. І ще одна дуже цікава відповідь, чого, на вашу думку, в жодному разі не повинно бути в ефірі телеканалу «Галичина». І от цікаво, що 80, там теж можна було кілька варіантів вибирати. 84% заявили, що в ефірі телеканалу не має бути російської мови, російської музики, російських фільмів. Це наступний вже стоїться слайд. Так, власне, 84% заявили, що не має бути російської мови, російської музики, російських фільмів, а 79% підтримали, що не має бути неправдивої та неперевіреної інформації. Чи означає це, що 5% готові, щоб їх дурили, але головне, щоб українською мовою? Ну, для мене питання відкрите насправді, але може і так. Ще 3/4 опитаних категорично не сприймають ностальгії за життям в СРСР, а 45% не хочуть бачити в ефірі пропаганди ЛГБТ, щоб воно не означало. Ну, ми намагаємося зрозуміти, що ж воно поки що для наших глядачів означає. Як я вже казала, що це опитування підтвердило, що інтуїтивно ми вже за 30 років знаємо болючі точки нашої аудиторії, намагаємося, власне, ті варіанти, які ми запропонували, фактично всі знайшли підтримку, а там була можливість заповнювати, писати власні варіанти, то їх було досить небагато. І от, орієнтуючись на результати цього опитування, ну, зважаючи на те, що коштів на все ж таки не так і багато, наші фінансові засновники не настільки щедрі, як би нам хотілося, ну, вони вважають по-інакшому. Але просто коли я почитала, скільки, скажімо, виділяють на телеканал «Ради» і газету «Голос України», то розумієш. Отже, ми думали про те, як би підтримати оці запити нашої аудиторії, водночас не вкладаючись в великих коштів. Ми започаткували низку нових форматів. Приємно, що до двох з них безпосередньо маю дотичність я і хочу про них розповісти. Так, будь ласка, наступний. Ще наступний, давайте. Давайте ще наступний. Так, це було про те, чого категорично не хочу. Ще наступний. Оце. Одна з програм, пані Наталя Зубер, була в мене теж героїною цієї програми «Бути українцем». Насправді, дуже дешевий, але дуже дієвий телевізійний формат. Це онлайн-інтерв'ю з людьми в різних регіонах, на різних континентах, які відстоюють українську позицію, які бачать Україну по-своєму. Фактично, пам'ятаєте, близько 40 інтерв'ю у мене вже є записано, там є представники діаспори. От, власне, в цьому наратив мисли глобально. Мислити, руйнувати стереотипи, і все ж таки дуже поширений міф оцей, який нам нав'язали багато років. Східняки – западенці, ми тут всі такі патріоти, вони там східняки, вони зовсім інакші, ми їх не розуміємо, вони нас не розуміють. Коли я спілкуюся з людьми в різних областях, коли ми обговорюємо абсолютно якісь життєві питання, розуміємо, що насправді того, що нас відрізняє, набагато менше, ніж того, що нас об'єднує. Коли я спілкуюся, це десь навесні ми спілкувалися з Сергієм Пахоменком з Маріуполя, і він розповідав, як у них у Маріуполі був протест проти забудови парку. Що от місто поділилося на двоє. Одні за те, що має бути університет, Рената Ахметова будує університет, інші виступають проти того, тому що забудовується парк. Я кажу, а ви знаєте, в цей момент у нас, Івана
Івано-Франківську, така сама дискусія є в центрі готель «Дністер». Він багато років вже занепадав, його викупив власник, він його намагається реставрувати, але він порушив архітектурні норми. Тобто він фактично добудував ще два поверхи. І місто поділилося. Одні кажуть, ну та ж чудово, ну в центрі міста він же валився, це ж було некрасиво, тут буде готель. А інші кажуть, ну це ж пам'ятка, не можна. І насправді це дуже жорстка дискусія. І я кажу, от бачите, в нас дуже... А це якраз от була весна, коли війська стягуються, Маріуполь відповідно під ударом. І Сергій каже, ви знаєте, каже, от ми б мали переживати, скуповувати макарони, сірники, запасатися милом, а ми воюємо, чи має бути парк, чи має бути університет. Напевно, це добре, що ми не боїмося. Тобто, і знову ж таки, зверху ми бачимо Янко Богдан Маніфор, це одне з нещодавних інтерв'ю, дуже резонансних, це колумбійський музикант, його мати була з Києва, причому бабуся з Білорусі, його мати російськомовна, вона вийшла в Колумбії за колумбійця, він народився вже там, він сам вивчив українську мову, він співає українських пісень разом зі своїм гуртом, вони заспівали хіт «Батько наш Бандера» в колумбійській аранжуванні, там тись, та, якщо ви, напевно, бачили, і він розповідає, до речі, про пропаганду, він каже, у нас дуже популярна Russia Today іспанською мовою в Колумбії, вони поширюють ці всі наративи про громадянську війну, а я з колегами намагаюся пояснити всім, що насправді це от Україна, вона бореться за свободу, проводимо паралелі між нашою боротьбою колумбійською від проти імперії і Україною, і, тобто ми от ведемо таку в себе війну, і насправді це от дуже дієвий такий... Дешевий, але дуже дієвий формат, який в цьому глобальному контексті руйнує багато міфів. Ще один, будь ласка, наступний слайд, ще один проект «Неймовірна Галичина». Це вже таке суто галичанське. От згадаємо, що вчора нам пан депутат говорив про те, що потрібно вигадувати героїв, тому що якщо їх немає, їх потрібно вигадувати. Не треба нічого вигадувати. Героїв насправді в нас є дуже багато, ми просто про них не знаємо. «Неймовірна Галичина» – це розповіді про людей, які були виходцями. Ну, ми так взяли Галичина, ближче до нас, географічно Галичина, які стали знаменитими поза межами нашого краю. От, до речі, оця крайня фотографія – це Зігмунд Фрейд дитинства зі своїм батьком. Батько Зігмунда Фрейда був з Тисмениці, це була Івано-Франківська, мати Зігмунда Фрейда була з Бродів, це Львівська область. Ну, народився він вже відповідно на території Чехії, але ну, батьки його були галичанами, можна так сказати. Надзвичайно резонанс викликало це відео, виявляється, багато людей про це не знали, що Зігмунд Фрейд був галичанин. Іван Айвазовський, до речі, от художник, він, його батьки вірмен, його батько вірменин, але вірменин галицький, тобто це з Івано, його батько народився вже в Івано-Франківську, Станіславові, потім переїхав в Феодосію вже там. Це розповіді про те, що нас об'єднує. А, до речі, про Зігмунда Фрейда, готуючи цю програму, я заглянула в російський джерел, так вони розказують, що Зігмунд Фрейд росіянин. Знаєте, на якій підставі? Тому що його мати, яка була з Бродів, кілька років, молоді роки прожила в Одесі в своїй бабусі. І на цій підставі вони цілком серйозно пишуть про російські корені Зігмунда Фрейда. Чому я вважаю, що цей проект насправді руйнує ще один міф, міф радянський про таку затуркану Галичину, де не було нічого, де прийшли в 39-му році, а освободітелі принесли високу культуру. Насправді це було не так. З тих програм, які ми робимо, ми бачимо, що Галичина, вона завжди була в контексті європейському, що наші вчені, наші люди, вони всі їздили, подорожували, навчалися в цілому світі. До речі, і до нас приїжджали на заробітки, якщо пам'ятаєте, знаєте, зараз резонансна історія пам'ятником сину Моцарту, це ж останній слайд, теж закінчує. Одна з перших програм, яка була присвячена сину Моцарта, син великого композитора, він приїхав на заробітки в Галичину, і 30 років він з Австрії у Львові, 30 років мешкав, викладав, і фактично це було місце його заробітку. Це було ще до цієї всієї резонансної історії з пам'ятником, але я думаю, що частково і наша програма теж її спровокувала. Дякую за увагу. Я, власне, хотіла підсумовуючи сказати, що гроші, звісно, важливі, але не менш важливе – це вміння мислити масштабно і вміння професійно працювати. Я думаю, що локальним журналістам цього не бракує. Дякую. Дякую, Юля, за таку дуже надихаючу розповідь. Я можу додати, що після того, як Юля запросила мене до себе на програму, Галичина ТВ. Я їду в Чугуїв, це районний центр Харківської області, до мене біля супермаркета. Підходить чоловік і починає: «О, пані Наталі, я вас бачив! Ля-ля-ля, де? Так у Юлі ж на Галичині!»
Вона казала, направда, причому не через супутник, а через інтернет дивиться. Як, уже не може сказати. Значить, я його розпитую, чому він дивиться саме Галичину ТВ. Так немає ж українського, оце тут правдиво український проєкт. Там, крім того, що він правдиво український, тобто мова українська, український контекст, він цікавий, він про людей, то, що говорила. Тобто цікавий контент журналістський знайде себе і гроші знайде. От ми почали наш совок довбаний, так у нас уже патрони на $22 в місяць, ми тільки почали. А скільки, якщо подивитися, скільки хорошого контента уже люди самі фінансують, уже змінилося. Були ж от ці дослідження там ютуберів популярних українських, скільки грошей дають. А я вам дуже дякую. У нас буквально є 5 хвилин. Можливо, ви хочете щось друг другу ще сказати, там приємне, неприємне. Да, будь ласка. Які багато українців зараз в Чехії поїхали на заробітки, виїхали. Оцей образ заробітчан, він присутній в медіа? Взагалі про якісь змінило ставлення до українців? Чи погіршило, покращило? Ні, воно це живе своїм життям. Цей образ українця живе своїм життям. І українці, які працюють і на заробітках, і живуть, проживають в Чехії, вони живуть так само своїм життям. Розумієте, в 90-х роках, скажімо, був образ заробітчанина дуже негативний, тому що вони мешкали в жахливих умовах, вони працювали в жахливих умовах, дуже часто за їм не давали зарплату і так далі. І виникали потім кримінальні якісь оці складові. Але сьогодні образ оцього заробітчанина, нацменшини Української в Чеській Республіки, дуже, дуже гарний. Навіть я би сказала, бо якщо, можливо, ви знаєте або не знаєте, першою нацменшиною за кількістю в Чехії – це словаки, звичайно, бо це була спільна держава. Але другими вже є українці. З ними нема тих проблем, які є з росіянами. Вони асимілюються в тому смислі, що дотримуються своїх культурних традицій і так далі, але вони зживаються з чеськими громадянами, вони вивчають нормальну мову, їхні діти ходять в школи і так далі. Навіть час від часу до мене звертаються школи, які хочуть, оскільки в них дуже багато українських дітей, вони хочуть, щоб поінформувати чеських дітей про культуру, традиції, політичну ситуацію на Україні, щоб вони були якби мали свій образ, так? Але медіальна якби образ українця, а вона завжди пов'язана з тим, коли Росія потребує підняти якусь тему, цілком інакше. Я ще забула згадати про одну річ. Бандерівці – це одна річ, але у 18-му році, коли було 50 років від окупації Чехословаччини військами Варшавського договору, появилися відразу в Україні, в Словаччині і в Чехії ті самі інформації. Це ясно не тому, що хтось згадав, а що це була операція спеціальна. От так чеський комуніст Войтєх Філіп навіть для британського, я вже не пам'ятаю якого журналу, сказав, що в 68-му році окупували Чехословаччину не совєтські війська або війська Варшавського договору, а українці. Та сама інформація появилася на Словаччині, а на Україні ви, мабуть, пам'ятаєте ту саму інформацію Константин такий один з політтехнологів. Ні, Бондаренко, Константин Бондаренко на своєму Фейсбуці оприлюднив інформацію, чи Україна буде зголошуватися до військової слави, бо саме українці окупували в 68-му Чехословаччину, оскільки Брежнєв походив з України, і там наводить цілий генштаб, який є українцями. Тобто ці інформації і ці образи живуть поряд, вони не перетинаються, але дуже важко, звичайно, з тим боротися, тому що це, ну так як боротися з казкою, так?
Це підсвідома якась реакція людей і так далі. Але я мушу сказати, що якщо десь 5 років нам не вдавалося вийти з цього, з цієї тематики про бандерівців, фашистів, радикалів і так далі, то в останньому часі воно вже притихло. Так само і у зв'язку з Вербєтіцями, бо я ще забула сказати тоді, що вибух на складах у Вербєтіцях якби поєднав Чехію і Україною, бо там вибухали ж муніція, яка була направлена на Україну. Так? Ця зброя була вже куплена Україною. А ще забула згадати про цю каузу Рецін. Виявляється, що так насправді це була операція секретних служб Російської Федерації. Вони підставили цією інформацією про бажання вбити чеських політиків, підставили чеську контррозвідку. І контррозвідка зізнає, що в певному моменті, а можливо ціла операція була спланована російськими спецслужбами, щоб дискредитувати чеську розвідку, але питання в іншому, питання в тому, що їм в тій дискредитації допомагали чеські політики. Сам президент Чеської Республіки називав чеських розвідників невдахами, дурнями і так далі, і так далі. Так що це дуже складні ситуації, на які є такі треба знати і на які треба вважати. Дякую дуже. Будемо закінчувати уже. Зараз у нас буде, я так розумію, ланч. Так, Ганя? Ми можемо далі поспілкуватися. Дякую. Давайте подякуємо нашим гостям, що вони до нас доїхали, за таку чудову і таку, ну, як це сказати, таку живу панель. Да, і різнопланову. Так, да, журналістика безумовна. Тут журналістика живе, ми не сумніваємося в цьому. На цьому зараз ми робимо паузу. Приєднуйтеся до нас за годину. У нас буде англомовна експертна панель про те, як Україну сприймають за кордоном. Дякую за увагу.